З 2027 року, за інформацією Міністерства освіти та науки, в Україні планують запровадити трирічну профільну середню освіту з 10 по 12 класи за двома спрямуваннями – академічним та професійним. В межах реформи буде створена відокремлена мережа ліцеїв, в яких учні зможуть обирати профіль навчання, курси і навчальні предмети. Про особливості цієї реформи та які зміни чекають на учнів, говоримо далі. А поряд зі мною у студії Суспільного сьогодні Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України із питань цифрових трансформацій. Пане Дмитре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Отож, пане Дмитре, говоримо про реформу профільної середньої освіти. Що має змінитися? Ну, в першу чергу, як ви правильно вже зазначили, має з'явитися набагато більше вибору для наших дітей, які вступатимуть, для прикладу, в академічний ліцей. Зараз програма у нас дуже завантажена, предметів безліч, а вибору немає. Починаючи з 2027 року, дитина, яка вступатиме в академічний ліцей, буде обирати свій профіль. Наприклад, математичний, або STEM, або літературний, чи інший профіль. І далі в рамках цього профілю заглиблюватися в ті теми і предмети, які її цікавлять, а крім цього, ще й мати можливість обирати інші предмети всередині цього профілю або поза ним. Цієї індивідуалізації з кожним роком буде ставати більше. І в 12 класі, в фінальному, більше 50% всього свого навчального навантаження буде складатися з того, що дитина обирає самостійно. Що це дасть нам, зрештою? Ну, в першу чергу, мені здається, що це вчить відповідальності, да, коли ви можете обрати те, що хочете вчити. Друга частина – це те, що ви маєте можливість вчити те, що вам подобається, заглибитись в теми, вивчати те, до чого ви готуєтесь далі, до вищої освіти, і зменшити навантаження з тих предметів, які вам не цікаві або які не потрібні для здобуття вищої освіти вам і далі. Тобто ми говорили, я згадував, вірніше, про два спрямування – академічне і професійне. Це продовження реформи середньої освіти, воно стосується більше саме академічного цього напрямку, так? Ну, саме ця профілізація стосується старшої школи академічного спрямування. Оскільки в професійному спрямуванні у нас вже зараз існують чудові заклади професійної освіти і фахові коледжі, в яких ця профілізація фактично реалізована. Звісно, з 27-го року в них суттєво оновиться оцей загальноосвітній компонент. Якщо вам цікаво, то в Україні 35% дітей після 9-го класу обирають собі професійну чи фахову освіту. І оскільки діти обираються після 9-го класу, вони мають обов'язково закінчити школу в цих закладах освіти. Тобто вони теж вивчають математику, українську мову, історію. І програма зараз не відрізняється. Ми хочемо, щоб і оця програма професійного спрямування теж адаптувалася, змінилася, оскільки ця трансформація – це частина реформи нової української школи. Це означає, що ми будемо повністю оновлювати всі підручники з усіх предметів, вони будуть переходити на більш таку компетентнісну основу, завдання будуть більш адаптованими до реального життя. Скільки грошей потрібно для втілення цієї реформи, які зараз плани? Ну, ми знаємо, що непроста економічна ситуація в державі. Де плануєте брати фінансування, звідки залучати гроші для цих всіх змін, ви кажете, від підручників і всього іншого? Так, насправді великі ресурси для цього необхідні. І навіть станом на зараз наші міжнародні партнери підтримують цю реформу, яка відбувається в середній школі. 7-8 класи зараз оновлюють підручники, оновлюють там матеріально-технічне забезпечення своїх класів. Цього року ми дуже велику суму вкладаємо в оновлення майстерень в закладах профтехосвіти, але далі, ну, це потребуватиме ще більших ресурсів. Ми зараз ведемо переговори зі Світовим банком, який готовий багато інвестувати в трансформацію освіти в Україні. Нас підтримують уряди інших країн. Для прикладу, дуже сильно нас підтримує з цією реформою швейцарський уряд і дуже допомагає зараз комунікувати з громадами, з областями. Ми працюємо над тим, щоб змоделювати мережу таких закладів освіти, зрозуміти, скільки їх буде, де нам необхідно осучаснити приміщення, де, можливо, погані дороги, які треба в першу чергу ремонтувати. І от збираємо таку загальну картину. Ми говорили про зміни, які торкнуться ліцеїв, так, академічних ліцеїв. Що це за зміни? Розкажіть більше.
Як я сказав, академічні ліцеї з 27-го року мають запровадити нову програму. Ця нова програма передбачатиме, що дитина, яка вступає в 10 клас, має обрати профіль, за яким буде навчатися, а далі рік за роком мати ще й купу предметів і модулів на вибір, з яких можна обрати і заглиблювати в ту чи іншу тему. Щоб це можна було реалізувати, це вже передбачає, що дітей має бути багато. Тому що ви не можете забезпечити вибір і профілі, і предметів, якщо у вас на паралелі, наприклад, 25 дітей. Ми вважаємо, що мінімальна кількість дітей на паралелі має бути близька до 100. Ну, або більше. У нас таких шкіл є багато вже по всій країні, але насправді є дуже багато і не таких. Це призводить до того, що нам потрібно ці академічні ліцеї укрупнити. Тобто в багатьох школах, де зараз є 10-11 класи, їх не буде, а замість цього буде працювати окрема старша школа. Так це працює в більшості країн Європи, в Сполучених Штатах. Школа старша є окремою для того, щоб було більше однолітків. У нас зараз, на жаль, в сільській місцевості освіта в середньому гірша, ніж в великих містах. Це показують і результати зовнішнього незалежного оцінювання, це ми бачимо із міжнародного дослідження PISA. Часто це через те, що там немає достатньої кількості вчителів для того, щоб викладати в одному класі. Часто один той самий вчитель викладає декілька різних предметів. І такого не має бути в тій школі майбутнього, яку ми хочемо побудувати. Це означатиме, що у нас буде всього декілька тисяч таких академічних ліцеїв на всю країну, які будуть реалізовувати цю нову концепцію. І запрацюватиме це має з 27-го року. Тому у нас буде ще 2 роки на те, щоб пілотувати і пробувати ці нові організаційні зміни, нові підручники, новий зміст освіти. Як плануватимуться ці організаційні зміни у сільській місцевості, наприклад, у місцевості, яка віддалена від обласних центрів, де таких шкіл маленьких, як ви сказали, дуже багато, як це все працюватиме там? От саме зараз ми знаходимося на етапі моделювання мережі. Їздимо по всіх областях, спілкуємося з громадами, спілкуємося з директорами закладів освіти, наносимо все на таку інтерактивну мапу. Для нас дуже важливо покрити мережею цих академічних ліцеїв всю територію України, щоб діти навіть з найменших сіл мали доступ до якісної освіти. Але це не означає, що такий ліцей може бути в кожному селі або в кожному населеному пункті. У нас є дуже багато таких селищ, сіл, де загалом в школі вчиться 40 або 50 дітей. І, звісно, реалізувати якісну старшу школу, яка готує до там найкращих університетів в Україні і так далі, ну буде просто неможливо там. Ми для себе будуємо територію доступності десь приблизно 30 кілометрів. Але ми дивимося зараз і на якість доріг, і на особливості місцевості. Тобто для гірських територій це буде інші правила гри. У нас взагалі дуже багато в Україні зараз різноманітних територій, особливо у зв'язку з війною. Ми дивимося по-різному на прифронтові, прикордонні території, гірські. Густота населення в областях відрізняється. Тому цей підхід він буде трохи індивідуалізований, але, звісно, для сільських місцевостей це буде підвезення, це будуть гуртожитки. І треба буде добиратися до цієї школи. Як зараз комунікуєте з громадами? Бо я пам'ятаю, коли тривала реформа децентралізації, кожен населений пункт, люди хотіли, щоб центр був в них. Як зараз буде зі школами? Як пояснити людині, що от старшої школи у вас в населеному пункті не буде, вона буде за 30 кілометрів і вам потрібно туди їздити, хай навіть автобусом? Це дуже складне питання. Це тим, чим ми займаємося от останні вже півроку і будемо займатися найближчі роки півтора. Переконувати, пояснювати. Це дуже важлива комунікаційна задача і просто неможливо її важливість переоцінити. Їздимо по всій країні, спілкуємося. Ми розуміємо, що дуже важливо показати різницю людям, що школа стала краще, що так вона не дуже близько, не така доступна, але вона якісна. І взагалі це дуже важливо переходити від такої більшої доступності до більшої якості. У нас немає можливості забезпечити дуже багато речей в кожному селі або в кожній домівці. І нам здається дуже важливим переконувати, що в освіті якість має значення. І це загальна світова практика. Ми спілкуємося з нашими колегами з Європейського Союзу,
з Сполучених Штатів, які розповідають про те, як вони їздили в старшу школу півгодини, годину. Тобто ми будемо над цим працювати, будемо дуже багато інвестувати в ці школи, щоб вони саме запрацювали якісно. Зрозуміло. Дякуємо, пане Дмитре, за ці пояснення. На жаль, обмаль у нас ефірного часу. Це був Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрових трансформацій. А ми, нагадаю, говорили про реформу профільної середньої освіти в Україні.